Це підвал типової хрущівки в середмісті Хмельницького, який періодично обкрадають, каже мешканець будинку Олександр. За його словами, підвал за останні два роки грабували тричі. Наш будинок і підвал неодноразово обкрадали, залазили і вдень, і вночі, виносили електроінструменти, велосипеди та інші побутові речі. Зачіпали ті квартири і підвали, яких точно знали, що людей немає вдома, що вони на роботі або десь на виїзді. За його словами, від злодіїв не рятували ні міцні двері, ні кодові замки. Колишній квартирний крадій Павло, до якого ми звернулися як до експерта з надійності засобів охорони помешкань, каже, двері відчиняв майже всі. Дорогущі двері, які я теж, допустим, якщо йдуть вони вже з дерева, то це набагато тяжче, ніж ось ці жестяні. Є таке, що можна і ножом відкрити. Такі вони пластинна, як консервна банка. Тобто вони, як кажуть, відкривачка можна відкрити. Так само каже, не проблема проникнути в під'їзд. Можна нажати на будь-який, сказати, що я забув ключ, і тобі відкриються сусіди. Коли проставляєш магнітик, допустимо, що двері відкриваються, то в будь-якій майстерській тобі роблять їх, там за якусь суму, тобто до всіх дверей вони підходять. Один із способів охорони помешкання від злодіїв – камери відеоспостереження, каже засновник фірми з монтажу та обслуговування таких систем Ігор Ребрина. Чоловік розповідає, найсучасніші – це камери з аналітикою, які контролюють певний процес. До прикладу, в цьому новому будинку знайшли порушника порядку. Людина трошки недобросовісна, замість того, щоб винести сміття в сміттєві баки, вона викинула біля одного під'їзду в мусорне відро і біля другого. Вже її знайшли. Відеоспостереження – це ж не 100% якийсь захист, да. Тобто це інструмент для виявлення. Зі слів Павла, злодії відеокамер не бояться, просто мають бути обережними. Можна задки, можна капюшончик на голову натягнути, то й шапочку надіти. Більше, мабуть, собака. Або рядом тобто, люди є, або якесь живе. Камери – ні. За останній рік на Хмельниччині було зареєстровано 70 заяв про крадіжки, каже начальниця сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. 44 крадіжки станом на сьогодні вже розкриті. Над розкриттям решти працюють. Найбільша проблема в тому, що зловмисники використовують сучасні технології. Намагаються майже не залишити слідів, тому найкращий варіант подбати про безпеку свого житла – це здати під сигналізацію. Юрій, який мешкає з родиною в котеджному містечку Хмельницького, розповідає, встановили в будинку сигналізацію задля безпеки. Перш за все, це наша безпека, безпека наших дітей, захист нашого майна. Розумію, направляюся. Виїжджає спеціальна оперативна група, яка озброєна, і вона може на місці події затримати зловмисника. Зокрема, встановленням сигналізації в квартирах, гаражах та приміщеннях у Хмельницькому займається поліція охорони, розповідає заступник начальника управління Анатолій Гонгало. На цій неділі було декілька проникнень в житлові приміщення в обласному центрі, і буквально два дні тому ми затримали зловмисників в одному з районних центрів, які проникли в охороняємо нами житло. Інженер управління Наталія Дишкант розповідає. З 1 березня в нас вже є понад 70 заяв на допрацювання і збільшується. Павло розповідає, бувають випадки, коли власники помешкання встановлюють у будинках псевдосигналізацію. Її, каже, розпізнає будь-який злодій. Якщо, допустимо, там нема маячків, не горить, не блимає лампочки, то це, скажімо, вже підстава. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.